трещины по стене. На ревне пошел порху, выше пошел порху. Будівельник я разом заміною даху покращують димарі, перемуровують місцями там, де треба. Також будівельники відновлюють пілястри цементом. Будівля 1911-1923 років побудови, 100 років. Звідси видно ганебну прибудову шахти ліфта в пам'яті архітектури. Прибудовано невідомо коли, непомітно тут ззаду лікарні. Щоб доставляти на другий поверх хворих ліфтом, нібито за вимогами МОЗ. Покриття металочерепицею темно-зеленого кольору буде. Цвяхи в балках ковані квадратної форми. Темно-зелена, чи вона майже чорна, металопрофіль на даху. Старі балки поїжджені шашілю. Ось видно розріз цеглини. Навіть не видно. Здається, супер міцною порівняно з тими дальніми. На карнизі прилаштувалось юне деревце. А ось цей пілястр розвалився під шахтою ліфта, збудованою кілька років тому. Тут під ринвою був такий водоприйомник, з яким збігала вода. А тут видно, що вода тупо бігла по стіні. Ринва відводилась від самого верху.